219-й день російської агресії. У Харкові тихо. У місті тривають роботи з ліквідації наслідків обстрілів. Повністю відновила роботу Салтівська лінія метро після 3 місяців перерви. В 6:30 утра з інтервалом в 10 минут состави пойдуть по всім станціям лінії від історичного музею до Героїв труда. Протягом минулої доби російські війська обстріляли населені пункти Куп'янського, Богодухівського, Ізюмського, Харківського та Чугуївського районів. Найбільше від ворожих обстрілів потерпає місто Куп'янськ та Куп'янський район. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Куп'янському районі госпіталізовано з пораненнями 6 мирних мешканців. Ще один поранений госпіталізований в Ізюмському районі. Продовжується розмінування Харківщини. За добу піротехнічні підрозділи ДСНС знешкодили 1378 вибухонебезпечних пристроїв. Щодня триває відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях. Протягом доби рятувальники зведеного загону у місті Балаклія проводили роботи з деблокування обладнання котельні, а також обстеження та розбору покрівлі 5-поверхового житлового будинку. Шукали пошкоджені підземні електромагістралі. У місті Ізюм рятувальники розбирали завали на газорозподільчій станції, телевежі, а також у 3-поверховій житловій будівлі. На сьогодні ще залишається в окупації більше 4,5% Харківської області. Визвольні бої тривають. За даними британської розвідки, українські військові ведуть наступальні дії у районі Ізюму Харківської області та Лимана Донецької області. Збройні сили України крок за кроком відсувають ворога та завдають йому суттєвих втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські Ізвістія. Що робити, якщо член родини, зарахований до лав ЗСУ, тероборони чи правоохоронних органів, пропав безвісти, потрапив у полон або загинув? На сайті Харківської міськради опублікували дорожню карту, як діяти у подібних ситуаціях. Інструкцію оприлюднив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На карті опубліковано перелік даних, якими обов'язково має володіти родина захисника. Поради, що робити, якщо з ним втрачено зв'язок, алгоритм дій родини, якщо захисник зник безвісти, додаткові платформи для пришвидшення пошуку людини, куди звертатися родинам, чи захисник потрапив у полон, чи загинув. У дорожній карті детально розписаний кожен окремий випадок, з яким може зіштовхнутися родина військовослужбовця. Також в документі йдеться про те, що робити, коли захисник вже 6 місяців вважається зниклим безвісти. У такому випадку родина може звернутися до суду з заявою про визнання його померлим. Заява подається родичами померлого або їх законними представниками, і в ній, відповідно до статті 318 Цивільного процесуального кодексу України, повинно бути зазначено. Перше. Який факт заявник просить встановити та з якою метою? Друге. Причини неможливості одержання або відновлення документів. Третє. Докази, що підтверджують факт. Четверте. Докази, що підтверджують викладені заявником обставини, наприклад, письмові свідчення очевидців, фототаблицю з місця поховання, медичні документи про смерть тощо. П'яте. Довідка про неможливість відновлення втрачених документів, наприклад, письмова відмова органів державної реєстрації актів цивільного стану. Також в дорожній карті розміщено інформацію про статус, пільги та виплати родинам захисників, контактні дані уповноважених особ та громадських організацій. В інструкції детально розповіли, які документи потрібно подати для одержання грошової допомоги та які члени родини можуть її отримати. Крім того, в документі ще й вказали, як сім'ям отримати доступ до банківського рахунку загиблого або як отримати грошову допомогу військовослужбовцю, який на війні отримав ураження та оформив статус інвалідності, чи внаслідок російської агресії частково втратив працездатність. Яна Щитиніна та Олександр Уваров, Харківські Звістя. У Харкові попрощалися із Василем Тацієм. Почесний громадянин міста та області, який 33 роки був ректором Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, помер на 82-му році життя.
Траурна церемонія відбулася у Благовіщенському соборі Харкова. За все своє життя Василь Тацієє зробив вагомий внесок у розвиток української юриспруденції. Автор, співавтор понад 200 наукових праць, у тому числі понад 20 монографій, навчальних посібників та підручників, став вчителем для багатьох спеціалістів та був одним із розробників Конституції України 1996 року. Істинно, чоловік легенда, який написав золотими буквами нашу Україну і наш край. Вічна пам'ять і вічний покой такому прекрасному вчителю, такому прекрасному руководителю, дійсно герою нашого времени, який зробив ще краще нашу Україну, великий учений. Вічна пам'ять і дай Бог, щоб ми завжди молились за нього. Я, як єпископ церкви, завіряю вас, дорогі родственники, що ми завжди будемо молитися за Василя Яковича. Вічна пам'ять і вічний покой. У панахиді взяв участь і мер Харкова Ігор Терехов. Очільник міста відзначає, Василь Якович – людина епоха. Вчений дуже багато зробив для Харкова та часто допомагав людям. То, що стосується його заслуг перед містом, ну, знаєте, можна багато говорити. Но он был очень многие годы членом исполнительного комитета. Он очень много делал для города Харькова. Он очень много построил, создал и корпуса юридической академии, и библиотека юридической академии, и дворец культуры, и спортивные сооружения, которые принадлежат сегодня юридической академии. Это все дело его рук. И на самом деле, знаете, он был очень неравнодушным человеком. Я долгие годы был с ним знаком, не просто знаком. Очень много людей сегодня скорбят, потому что он был очень добрым человеком, очень, знаете, таким правильным человеком. И многим людям помогал в жизни. Вечно ему помогал. Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Юрій Бубикін. Харківські звістя. Туреччина допомагатиме Харкову відбудовувати міську інфраструктуру, що була пошкоджена під час ворожих обстрілів. Попередні плани представники гуманітарної організації Туреччини «Блакитний півмісяць» затвердили під час зустрічі з міським головою Ігорем Тереховим. На прохання міжнародних партнерів місто має підготувати перелік всіх зруйнованих об'єктів, а вже згодом в організації оберуть ті, що будуть взяті в роботу. Всі фінансові витрати за їхню реновацію чи відбудову беруть на себе міжнародні партнери. Я офіцер бувший, я теж воював, захищав свою родину, своє время. Тепер воюємо за Україну. Це наша спільна війна. Потому что независимо от того, что мы где находимся, если враг напал на Украину, даже пока на человечество, мы должны от него защищаться вместе. Поэтому мы воюем по всем фронтам против агрессора. Это уже одно из направлений войны, которое мы должны поддержать мирных людей, обеспечить нормальное образование, медицинскую помощь. Поэтому вот фонд наш придумал чем-то помочь Украине. По своїй можливості. В пріоритеті будуть школи, дитячі садочки та медзаклади. Окрім того, представники фонду пообіцяли для Харкова гуманітарну допомогу. Я думаю, що зустріч була хороша, нормальна. І що ми обіцяли, тому що ми будемо оказати допомогу в лице головного полмісяця. Я думаю, що хоч маломайська якась допомога від нас буде, ну, будемо раді. Леся Кополюк, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харківські звістя. Переклад на 43 мови світу, гарантія якості та повна конфіденційність – це все про перекладацьке агентство «Гольфстрім». Ми допомагаємо з оформленням візи для Канади та США. Також допомагаємо в підготовці документів освітніх, тобто щоб поступати у вищі навчальні заклади, багато дітей зараз діти навчатися за кордон. Також для відкриття малого і середнього бізнесу готуємо документи для роботи, для оформлення постійного місця проживання. Тобто спектр послуг у нас дуже великий, ми маємо на цьому 25-літній досвід. «Гольфстрім» через війну вимушено переїхало з Харкова до Києва.
тому що відкрили офіс в Києві, недалеко від метро Льва Толстого. У нас багато клієнтів як фізичних осіб, так і багато великих компаній, таких як Нова Пошта, Астрофарм, багато компаній агросектору, благодійні фонди. Тому ми всіх чекаємо, ми продовжуємо зі всіма співпрацювати і надалі в такий важкий час для нашої країни. Знайти менеджерів перекладацького агентства можна не лише в офісі. Вся детальна інформація є і на сайті Гольфстріму. Леся Копелюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харківські звістя. Творчі, талановиті, дружні, щасливі. Усе це про подружжя Фельдман-Педан, яке опікується трьома дітлахами. 15-річною Вікою, 9-річною Євою та 8-річним Сашком. Я люблю свою сім'ю ні за що, просто так. За те, що моя сім'я у мене є. Добре, хороше. Все время как бы дают нам все самое лучшее. Папа всегда помогает. Ну, не всегда, ну, почти всегда. Папа очень хороший. Вот когда мы на море ехали, он с нами больше всех веселился. Ну, не веселился. Мы делали на даче, трюки на море. Мне кажется, именно он придумал купить батут и поставить нам на даче. Стати багатодітною мамою, ділиться Мар'яна Фельдман, мріяла завжди, а завдяки підтримці чоловіка змогли створити дійсно міцну та дружню родину. Ну, дійшли десь, полаялись між собою там. У мого чоловіка є така способність. Він все перетворює на шутку. І сваритися неможливо. От хочеться так тра-та-та-та-та зробити. І не виходить. Особлива любов дітей – музика. Одразу на декількох інструментах уже може з легкістю грати навіть наймолодший Сашко. Крім того, усі займаються ще й вокалом та малюванням. І їхні захоплення підтримують не тільки батьки, а й інші члени великої родини. Дідусько вирізав для нас дерев'яшки, на яких... Он захотел, чтобы мы нарисовали магниты. Для магнитов деревяшки очень большие, и поэтому просто деревяшки будут. Діти регулярно беруть участь у різних музикальних конкурсах і жартують, що порахувати кількість нагород за призові місця уже навіть і не зможуть. У нас дуже хороші діти, вони яскраві, різні, цікаві, з ними нам теж цікаво, ми їх дуже любимо. І ми вже свого життя без них не уявляємо. Може, у нас це злагода, що такі діти у нас є? Так. Ми ж не знаємо, як би було інакше. Ми їх дуже любимо, дуже любимо. От. І сподіваємося, що вони теж нас люблять. Люблять, може, дізналися. Мар'яна та Юрій запевняють, виховувати одразу трьох зовсім не важко, якщо у родині є взаєморозуміння та любов. Ба більше, у подальшому хотіли б мати п'ятьох дітлахів. В связи з такою ситуацією, я розумію, що очень много людей сейчас гибнут, дети остаются. И мы как-то не сговариваясь. Говорит, ты знаешь, я вот тоже об этом думал. Вот мысли у нас сходятся, и, да, ну, когда вот, что-то как-то наладится. Щорічно 30 вересня в Україні відзначають День усиновлення. І цьогоріч це питання неабияк актуально. Адже посиротілих дітей через війну у Харкові дійсно стало більше, констатує заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан. Від початку року під опіку родичів влаштували 75 дітей, ще 10 малюків усиновили. Загалом же в місті є 24 прийомні родини, де виховуються 30 дітлахів. Ще більше двох десятків проживають у дитбудинках сімейного типу, їх наразі три. Усиновлення дитини – це зовсім непроста річ. Для дитини, перш за все, в неї своє життя вже було, хоч маленьке було, а в неї вже сформувалися якісь погляди.
уже якісь принципи, уже хтось цю дитину образив, хтось завдав їй якоїсь біди, і це вже важкий процес. Ну, але ми з великою повагою відносимося до людей, які виявили бажання всиновити дитину. Світлана Горбунова-Рубан додає, навіть під час повномасштабного російського вторгнення в місті не припинили роботу соцпрацівники, які завжди готові допомогти малечі, батькам чи опікунам. Всі ці люди знають дорогу до мого кабінету і до працівників служби, яка оформляє всі ці документи. Ну і ми маємо надію, що кожному кажемо, якщо виникають питання, будь ласка, приходьте, ми будемо вам допомагати. Підтримують зв'язок із тими, хто вирішив евакуюватися з міста, підкреслює Горбунова-Рубан. В інші регіони України чи за кордон виїхало більше 900 осіб. Загалом же на обліку наразі перебувають майже 1500 дітей-сиріт і маленьких харків'ян, які позбавлені батьківського піклування. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харківські звісті. Вони ті, хто стали для них другими батьками. Вони, немов провідники України знань. Все це про харківських вчителів. І нехай їх звичайне життя та робота зараз змінилися. Замість звичного учбового процесу у них навчання дітей онлайн. Та попри це, вони все одно роблять все можливе, аби навіть в такі скрутні часи діти отримували знання. Передень професійного свята всі вчителів Новобаварського та Холодногірського районів зібрали разом, аби подякувати за їхню роботу та нагородити відзнаками. Чтобы эмоции были у вас всегда такие, как сейчас. Чтобы, конечно, у вас была радость души, хорошее настроение, улыбки на лицах. Тяжело. Очень тяжело всем, потому что пришла война. И сегодня мы защищаем нашу Родину. Мы защищаем наш Харьков, скажу, успешно защищаем, и мы обязательно победим. Много школ, которые нам нужно будет после нашей победы возродить, какие-то нужно будет просто построить заново. Какие-то школы и детские садики нужно будет реконструировать, но однозначно мы это сделаем. Однозначно. И однозначно мы перейдем из сегодняшнего режима, в котором вы работаете в режиме онлайн, нормальное обучение. Это будет. А сегодня я хочу от всей души искренне вас поздравить с праздником, потому что то дело, которое вы делаете, это неоценимо. И пройдет 5-10 лет, и наши дети, которые сегодня пережили и переживают этот ужас войны, будут благодарны прежде всего вам. Вам, которые дарят им знания. Вам, которые воспитывают в них патриотизм, любовь к своей стране и любовь к своему родному городу Харькову.
Особисто я в цій професії більше 10 років і хочу насправді сказати, що професія вчителя – це не професія, це покликання душі. І кожному вчителю я бажаю нескінченних пошуків творчості, професіоналізму і всього найкращого. І дарувати, і сіяти вічне учням, любити, цінити кожного і всіх зі святом. Ми дуже сумуємо за нашими дітьми. Ми дуже за вами скучаємо, наші люди, і чекаємо вас до школи із нетерпінням і великою любов'ю. Сподіваємося на найшвидшу зустріч. Шановні вчителі, поздравляю вас з вашим професійним святом. Я знаю, що ви найкращі, наше місто найкраще. І бажаю вам перемог і нашої великої харківської перемоги також, все української. Зі святом вас! Звичайно ж, в наш складний час усім освітянам важко. І всім учасникам навчального процесу важко. Але хочеться якнайможна скоріше повернутися до нормального офлайн-навчання і, звичайно ж, побажати, перш за все, миру, і ми обов'язково переможемо. І все в нас буде добре. Ігор Безкровний, Яна Щетініна, Ярослав Каноненко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харківські звістя.